Вони хочуть і далі зберегти парламент як закрите акціонерне товариство. Вони хочуть і далі продавати місця в закритих списках і скуповувати округи. Вони мріють зупинити нашу революцію і втримати контроль за владою. Вимоги народу на Майдані мають бути виконані. Вибори до парламенту за відкритими партійними списками. Україна має отримати нову Верховну Раду без корумпованих депутатів і контролю з боку олігархів.